Доброго дня. Це програма «Ваше право» з Вікторією Думанською. Сьогодні ми поговоримо про туризм, про відповідальність турагентів та туроператорів та про права туристів. Гостею нашої програми є Катерина Павлова, директорка туристичної агенції «Кокос Тур». Доброго дня, Катерина. Доброго дня. Давайте розпочнемо нашу розмову з того, що таке туристична грамотність. Ну, якщо коротко, то туристична грамотність – це те, що зробить ваш відпочинок таким бездоганним, комфортним, ідеальним. Це ті такі елементарні знання, які повинен мати кожен турист перед тим, як відправитись у мандрівку. По-перше, це його права. Його право на якісне туристичне забезпечення. Хто ж забезпечує ці його права? Це, в першу чергу, це туроператор. Туристи часто плутають такі поняття, як турагент і туроператор. Туроператор – це може бути виключно юридична особа, яка реалізовує якийсь туристичний продукт. Вона його створює, забезпечує і надає туристичні послуги. Турагент – це посередник між туроператором та туристом. Тобто туроператори напряму з туристами не працюють, для цього є турагенти. І вони здійснюють таку функцію посередника для того, аби забезпечити туристам якісне туристичне обслуговування. Хочу зауважити, що турагент – це може бути як фізична, так і юридична особа. Туроператор – виключно юридична особа. І турагент завжди діє за дорученням і від імені туроператора. Тобто для того, аби якісно провести якусь свою відпустку чи отримати якісь туристичні послуги, вам потрібно звернутися саме до турагента. Як правильно обрати турагента? Тут такого чіткого правила немає, однак варто звернути увагу на декілька таких моментів важливих. По-перше, це чи офіційно працює турагент. Зараз насправді немає особливих вимог для того, аби стати турагентом. Не потрібна ліцензія, не потрібна спеціальна освіта. Достатньо відкрити, наприклад, фізичну особу-підприємця, зареєструватися в єдиному державному реєстрі, отримати банківську гарантію від банку, і ти вже можеш бути турагентом. Тому досить часто існує такі шахрайські дії саме в туризмі, тому що це досить така поширена галузь, якою користуються люди. І саме тому варто бути досить уважним до особи, яку ти обираєш своїм турагентом. Насамперед, турагент повинен працювати офіційно, як я вже сказала. По-друге, він повинен мати чинну банківську гарантію. Це гарантія перед туристом того, що в разі якихось непередбачуваних обставин банк відшкодує туристу шкоду, якщо, наприклад, турагент збанкрутував. Ось. Як перевірити цю гарантію банківську? Банківську гарантію можна виключно перевірити, звернувшись до турагента. Перед тим, як бронювати тур чи отримувати якісь туристичні послуги, ви можете запитати в турагента про їхню банківську гарантію. Вони зобов'язані її надати? Так, звичайно. Це обов'язковий документ, по-перше, без якого жоден туроператор не буде працювати з турагентом. І, відповідно, жоден турист не має права, він має право, але не в його інтересах працювати з турагентом, який немає цієї банківської гарантії. Ось. Тому якщо перед походом до турагента або вже під час походу варто запитати, чи є в нього банківська гарантія, який розмір цього фінансового забезпечення. Для турагентів варто зазначити, що це мінімальне забезпечення складає 2000 євро. Тобто це невелика сума в порівнянні з тим, які збитки можуть понести туристи. Але все одно перед кожним туристом в разі, наприклад, банкрутства турагента банк відшкодовує йому до 2000 євро. Відповідно до ненаданих послуг. З ким потрібно туристу укладати угоду? З турагентом чи з туроператором? Дуже слушне запитання. Договір укладається з туроператором, але там зазначено, що за дорученням і від імені туроператора діє турагент, там, наприклад, я, ФОП, Павлова Катерина Ростиславівна. Ось. Взагалі, договір – це такий фундаментальний елемент в туристичних відносинах. Це є саме таким фактом отримання якихось туристичних послуг. Не оплата туру, не бронювання, а саме підписання договору. Чому договір настільки важливий? По-перше, він важливий є як для туриста,
так і для турагента перед туроператором. Тому що якщо настають якісь форс-мажорні обставини, якщо йде ануляція туру, єдиний документ, який свідчить про те, що ви придбали певні туристичні послуги, це, по суті, є підписаний договір. І в разі настання якихось питань, одразу можна звернутися туристові в договір, прочитати, що він підписав, які умови, які послуги йому мають надатися. І в разі якихось конфліктних ситуацій, наприклад, коли турист іде до суду, то йому лише за наявності договора він може отримати якусь компенсацію. Так само турагент. Коли турист відмовляється оплачувати тур, він анулює тур, всі умови чітко прописані в договорі, і тоді, відповідно, турагент може також звернутися до суду з проханням там чи з питанням відшкодування туристом завданих збитків. Тобто це той документ, який, по суті, захищає і туриста, і турагента в їхніх відносинах. Тобто перший процесуальний документ, скажімо, який потрібно мати, це є договір між туроператором та туристом. Так. Яким чином відбувається бронювання туру і чи є таке поняття як завдаток зі сторони туриста? Так, загалом цей процес такий не дуже простий. Почнемо з того, що будь-який туристичний продукт, він продається в онлайн-системі. Тобто для того, щоб його забронювати, потрібно ввести дані туриста, забронювати і тоді вже там очікувати підтвердження або не підтвердження. Хто це робить? Це робить турагент. Так. Варто зазначити, що якщо турагент, наприклад, забронював певний тур для туриста, не взявши завдатку і не підписавши договір, він уже бере на себе відповідальність щодо подальшої оплати цього туру. Тобто, якщо турист підтвердив свої наміри забронювати тур, але не оплатив його, не підписав договір, турагент забронював, відповідно, цей туристичний продукт, відповідальність вже йде на турагентові. Якщо турист відмовляється їхати, турагент сплачує штрафні санкції перед туроператором за те, що тур, скажімо, не виконався. Тобто, перше, це, звісно, є оплата і погодження усіх дій. Як це в ідеалі відбувається? Турист приходить до турагента в офіс, скажімо, якщо це відбувається в офлайні. Вони обирають певний туристичний продукт, фіксують вартість, яка є в онлайн-системі для бронювання. Турист одразу оплачує завдаток, це може бути різна сума, вона теж йде прописаною в договорі. Це може бути 10-20-30% від загальної суми туристичних послуг. Тобто відразу цей аванс, цей завдаток, він прописується у договорі, так? Так, звичайно, звичайно. І потім видається якийсь підтверджуючий документ того, що турист оплатив цей завдаток. Так, оплата може здійснюватися готівкою, може здійснюватися на рахунок. Якщо оплата здійснюється на рахунок, то в туриста вже є підтвердження, що він оплатив, є квитанція. Якщо оплата здійснюється готівкою, обов'язково потрібно отримати від турагента квитанцію про те, що турист оплатив ці послуги. Ось. І тоді після оплати авансу турагент уже в активне бронювання переводить ваш тур, і у нього вже є завдаток, у нього є підписаний договір, усі права захищені і туриста, і турагента, і тоді він бронює відповідний тур. Обов'язково додам, перед туром потрібно уточнити всі моменти щодо в'їзду в країну, щодо страхування, тому що відповідальність за надання цих даних лежить на турагентові, але турист, як зацікавлена особа, він має вимагати, аби йому ці дані коректно надалися. Які правила в'їзду в ту чи іншу країну, який візовий режим і так далі. За скільки днів до виліту потрібно бронювати тур? Тобто, щоб цей тур став активним? Є різні варіанти. Є, скажімо, раннє бронювання, коли туристи, наприклад, у січні бронюють тур на літо. Це є такі вигідні акції, готелі тоді дають певні промо-прайси, які можна використати. Тобто, як заохочення до раннього бронювання. Можна тур придбати, там, скажімо, сьогодні на завтра. Єдине, що переведення в активне цього бронювання здійснюється тільки після оплати повної або авансу. Інакше, будь-який турагент далі просто нестиме самостійно відповідальність ось за цей тур. Якщо у туриста трапилися такі обставини, що у нього ніяк не виходить поїхати в даний тур, а він оплатив, наприклад, раннє бронювання, так, він оплатив якусь певну суму завдатку,
Що у цьому випадку відбувається? Чи відбувається повернення цього завдатку? Чи, можливо, це в якихось частинках повертається? Все залежить індивідуально від умов туроператора. І ці всі умови прописані в договорі. Тобто в січні, коли він бронює тур, він має уточнити, які штрафні санкції будуть за те, що він скасує тур, скажімо, там в березні, за місяць. В більшості туроператорів, якщо ти скасовуєш тур за місяць і довше, вони повертають завдаток. Якщо вони його не повертають, і це прописано в договорі, тоді варто уточнити у турагента, чи можна там придбати страхівку від невиїзду. Ось, і відповідно тоді вже витрати ці покриє страхова. Ось, зазвичай все дуже індивідуально вирішується, тому що і у туристів бувають різні обставини життєві. І так само бувають такі моменти, коли можна перебронювати тур на інших осіб, перепродати і так далі. Але це все потрібно, знову ж таки, заздалегідь уточнювати з турагентом, і це чітко має бути прописано в договорі, аби потім не було таких прикрих моментів, що ви думали, що якщо ви скасуєте тур за місяць, то вам кошти повернуть, а в договорі прописано, що йде 100% там штрафні санкції. Ось тому потрібно бути дуже уважним до цих моментів і заздалегідь перед бронюванням туру уточнювати ці всі моменти. Період пандемії ми не захищені від того, що завтра, післязавтра непередбачувано можемо захворіти, кажемо, як є, так? І може бути такий випадок, що планували, і форс-мажор, і справді там сім'я, допустимо, захворіла. Що в таких ситуаціях відбувається? Чи все-таки передбачено хоча б якесь повернення? Чи є якийсь перелік форс-мажорних обставин, за яких передбачено повернення коштів? Так, дійсно, зараз в період пандемії дуже активізувалося це питання, тому що важко спрогнозувати як і своє здоров'я, так і якісь обмеження в тій чи іншій країні, куди ти збираєшся полетіти у відпустку. Для цього зараз дуже популярними стали саме ці страховки від невиїзду. Тобто за додаткову плату ти оформляєш страховку від невиїзду, і в разі такого форс-мажору страхова повертає тобі кошти. Загалом, сама пандемія, вона ще не є таким врегульованим поняттям в туризмі, якогось чіткого визначення, як діяти, немає. Все вирішується індивідуально. Але хочу зазначити, що коли це, наприклад, закриття кордонів якоїсь країни, то в туроператора це поняття підпадає під форс-мажор, і відповідно він може не здійснити ці туристичні послуги і не повернути туристові кошти, тому що це форс-мажор, який від нього не залежить. Ось, відповідно, якщо дивлячись, за який термін все-таки відбувається розуміння того, що ти не можеш поїхати у тур. Якщо це, скажімо, за тиждень, то туроператор уже не повертає нічого. Єдине, що може бути, це, якщо в тебе немає страховки від невиїзду, звичайно, єдине, що може бути, це мінімізація витрат, фактично понесених, після того, як тур завершився. Тобто, іде ануляція туру. Туроператор виставляє квитки, знову ці на продаж, готель на продаж. Якщо йому вдається реалізувати ці послуги, то тоді тоді кошти туристу вже повертаються в якійсь частині. Одразу хочу сказати, що це не 100%, в кращому випадку це 75% від вартості туру, але зазвичай це від 30 до 50%, які повертаються туристу, якщо він анулював. Кращий варіант розвитку подій – це перебронювати тур на інших туристів. Таку відповідальність, ініціативу може взяти на себе турагент, запропонувати цей тур своїм туристам. Іноді таку ініціативу бере й сам туроператор, він виставляє у якихось своїх каналах комунікації цей тур відмовний. Або сам турист знаходить людей, які готові полетіти у цей тур. Тоді, звичайно, все відбувається з мінімальними втратами, там буквально якісь 25-30 доларів за зміну осіб в цьому турі. А чи можна, до прикладу, скористатися такою можливістю заміни туру? От, наприклад, якщо сім'я захворіла, не може вилетіти через тиждень, щоб туроператор чи турагент організував їм таку ж саму путівку туристичну, але з відтермінуванням там в місяць?
це все знову ж таки вирішується індивідуально. Зазвичай, якщо до туру залишається там тиждень чи два тижні, то таке питання врегулювати не можна. Якщо ще також все залежить від туроператора, якщо це такі масові туроператори, які працюють, можна сказати, вже майже автоматично, то цього також здійснити не можна. Якщо туроператор нішевий, якщо з ним можна, знаєш, сконтактувати вільно, якщо там він невеликий, то тоді в індивідуальному порядку можна вирішити, особливо, якщо це такі дуже дороговартісні тури і так далі. Якщо ми говоримо про стандартні там відпустки Туреччина, Єгипет, там в межах там до 50-100 тисяч гривень, то, скажу чесно, з таким туроператори не граються, вони індивідуально не займаються таким. Але хочу зазначити, що часто туристи думають, що це, можливо, там турагент не хоче повертати кошти. Усі кошти турагент сплачує туроператору, вони знаходяться в нього на рахунках, і турагент фізично не може їх повернути. І так само це все прописано в договорі, тому, знову ж таки, дуже важливо ознайомитися детально з істотними умовами договору і тоді вже відповідно до них рухатися. Чи були такі випадки у вашій практиці? У нашій практиці були випадки, коли йшло, наприклад, скасування рейсу через погодні умови. Минулої зими з Львова турецькі авіалінії не вилетіли, тому що був дуже сильний сніг, була ожеледь, і літак просто з питань безпеки не вилетів. Відповідно, у туристів був заброньований готель в Туреччині, були заброньовані вже певні екскурсії. Відповідно, знову ж таки, це форс-мажорна обставина. Туристи вилетіли наступного дня, і готель їм мінімізував витрати, він їм повернув частину оплачених коштів за добу тієї, що вони не скористалися. Але це, знову ж таки, це в індивідуальному порядку. Це був нішевий туроператор, який такий працює індивідуально з туристами, для якого дуже важлива його репутація, а не загальний потік. Тому відбулися такі моменти. Були моменти, коли туристи повідомили неправильні дані щодо дії паспорта, і в результаті кошти були оплачені, тур був заброньований, а тоді, коли турист вже показав паспорт, то в нього він вже був недійсний. Відповідно, за 3 дні він вже не міг зробити паспорт, він не полетів. В такому випадку ось ішла така загальна практика, що одразу йому нічого не поверталося. Після завершення туру туроператор мінімізував витрати, йому вдалося там продати квитки цих туристів, і відповідно частина коштів була повернута. Все це регулюється договором. Звичайно, турагенти завжди, як я, завжди зацікавлені зробити все, аби туристу було якнайкомфортніше, аби повернути йому кошти, аби якось залагодити ті чи інші питання, мінімізувати витрати, але знову ж таки, з власної кишені ти ж не будеш це діставати і робити. Тому все в межах договору і в межах законодавства. Коли підписується договір, турагент вимагає які документи в підтвердження особи? Паспорт закордонний, український. Чи є обов'язком турагента, до прикладу, перевірити дійсність паспорта? При підписанні договору потрібне посвідчення особи – це український паспорт. Уже при бронюванні турів, звичайно, турагент повинен перевірити, всі документи повинен перевірити паспорт, щоб все було дійсне, розповісти про візові питання і таке інше. Повинен. Але, знову ж таки, якщо турист підписує договір, оплачує кошти і бере на себе відповідальність за цей документ, тобто він каже, да, в мене все в порядку, просто мене з собою немає. Він підписав договір, оплатив тур, а виявилося, що в нього паспорт недійсний. В такому випадку це вже йде відповідальність туриста. Якби договір не був підписаний, або якби не були оплачені там авансові кошти, тоді, звичайно, це б вже був головний біль турагента, йому б вже доводилося думати, тому що він не має права там не повернути кошти, якщо не було договору. Тому завжди дуже важливо уточнювати ці всі питання. Тим більше, якщо тур бронюється заздалегідь, є можливість його зафіксувати. А потім там протягом якогось часу, протягом доби чи двох, щоб вже були всі документи, і тоді тільки переводити в активне бронювання. Скажіть, будь ласка, можливо, у вашій практиці, можливо, у практиці ваших колег були звернення до суду незадоволених туристів? І зазвичай ці звернення йдуть до турагентів чи до туроператорів?
Були такі випадки, були особисто у моїх друзів. Ми купували 2 роки тому, під час такої старту пандемії коронавірусу, ми купували квитки і летіли на Мальдівські острови у відпустку. Ми купували квитки самостійно, а наші друзі купували квитки через турагента, ось, з яким вони співпрацюють. Ось. І будучи на Мальдівах, нам скасували зворотній виліт через поширення пандемії. Відповідно, який був варіант? Потрібно було купувати нові квитки. Ось. І вони купили квитки в турагента. Ну, звісно, що договору не було підписано, тому що ми були на Мальдівах, турагент був там. Просто домовилися, переказали кошти, купили квитки. Але турагент перед купівлею квитків не уточнив, що заборонено здійснювати пересадку в Омані. Це була пересадка з Мальдіви в Туреччину, пересадка в Омані. І турагент не уточнив, що громадянам України було на той момент заборонено здійснювати пересадку в Омані. Вони купили ці квитки, приїхали на Мальдіви в аеропорт, і їх не посадили на рейс, тому що відповідно, їх би не випустили в Омані, бо в них не було права здійснити пересадку. Ось. І, відповідно, вони не змогли скористатися цим квитком і цими туристичними послугами. І тоді туристи, повернувшись уже в Україну іншими шляхами, вони пішли до турагента з вимогою повернути кошти за ці квитки, тому що вони не змогли скористатися не через те, що вони не хотіли, а через те, що турагент їх не повідомив. Але так, як не було підписано договору, не було ніякої квитанції про оплату, бо це був там готівкою, хтось там привозив, то відповідно до суду вони звернулися, але відповідно ніякої компенсації не отримали, тому що не було дотримано процедури купівлі туристичних послуг. Проблема згодом вирішилася, турагент все-таки з власної волі їм допоміг відшкодувати кошти в авіакомпанії, це, звісно, витратилося купу часу, купу нервів, але все-таки ситуація завершилася позитивно, однак, знову ж таки, це питання, що не був підписаний договір, не було турагентом повідомлено про правила в'їзду чи виїзду з тієї чи іншої країни, то була така неприємна ситуація. Тобто потрібно намагатися дотримуватися основних, скажімо, моментів підписання договорів, підтверджуючи документи щодо оплати, так. І, звичайно, ввести комунікацію і користуватися послугами перевірених туроператорів. Так, і перевірених турагентів. Варто звертати увагу, все-таки, хто б там що не казав, варто звертати увагу і на репутацію турагента в першу чергу. Тому що туроператор, турист потім з туроператором, вони не знайдуть спільної точки дотику. Все це робить турагент. Він є посередником між туристом і туроператором. Тому, звичайно, перед тим, як довірити свою відпустку, свої кошти комусь, потрібно вивчити репутацію цієї фірми, потрібно уточнити, чи дійсно вона працює офіційно, потрібно ніколи не оплачувати тур на особисті картки менеджерів, турагентів, обов'язково здійснювати це на картку фізичної особи-підприємця. З 1 січня зникне, в принципі, питання з оплатою готівкою, тому що усі турагенти вже повинні будуть встановити РРО, програмне забезпечення, і видавати туристам фіскальні чеки, тобто оплата готівкою буде, але одразу буде фіскальний чек, тому що ті квитанції, які зараз дають турагенти, це вони фактично самі її створили собі форму і просто початку поставили. В принципі, з нею теж до суду не підеш цією квитанцією. Вже з 1 січня усі будуть мати фіскальні чеки, і вже ця проблема відпаде. Звичайно, потрібно звертати увагу на ціну. Ціна не може бути суттєво нижчою від тієї, яку пропонують інші турагенти. Ось, тому варто звернути увагу на ці моменти, і в разі, якщо сталася все-таки якась неприємна ситуація, спочатку дійсно краще піти до турагента і намагатися вирішити це спільно, якось полюбовно, тому що ще ні один такий довгий, виснажливий суд нікому не завдав ніяких приємних моментів. Ну що ж, дякуємо вам за те, що до нас завітали, дякую за цікаву розмову.
І бажаю, щоб у вашій практиці завжди все проходило гладко, скажімо так, і ваші клієнти завжди були задоволені від вашого професіоналізму і від послуг, які ви надаєте. Спасибі. Я натомість, в свою чергу, теж бажаю всім туристам вдало завжди проводити їхні відпустки, довіряти турагентам, з якими вони працюють, і максимально купувати емоції, а не тури. Це була програма «Ваше право» з Вікторією Думанською. Сьогодні ми говорили про туризм, про відповідальність та обов'язки турагентів та туроператорів. Гостею нашої програми була Катерина Павлова, директорка туристичної компанії «Кокос Тур». Отже, пам'ятайте, що ви особисто також маєте дбати про захист своїх прав та інтересів. Пам'ятайте, що потрібно підписувати договори та завжди отримувати відповідні підтверджуючі документи щодо усіх проплат, які ви здійснюєте. І тоді ваш відпочинок буде сонячний та безтурботний. Усіх вітаю з наступаючими святами та до нових зустрічей!